Привіт, друзі! Сьогодні у нас в роботі Opel Corsa з улюбленою коробкою багатьох EasyTronic, у якої помилка F-Fault, алярм і все остальне. Предісторія така. На цій машині півроку назад був замінений оцей блок. Це, собственно, блок EasyTronic, який перемикає передачі. Там стоїть два моторчика. І, скоріше за все, що проблема там в щітках. Але, можливо, ще буде й проблема в цьому блоці, який відповідає за вижимання щеплення. Тому з цим всім зараз будемо розбиратися. Для цього ми підключимо діагностику і подивимося взагалі, що машина нам говорить, що вона не бачить і що їй не подобається. Так, по помилкам у нас неісправність привода сцеплення. І параметри коробки передач не ізучені. А це говорить про що? Правильно, про те, що ми і казали. Треба міняти щітки на блоці, який відповідає за привід щеплення. Тобто на блоці EasyTronic. Попередньо заключення таке. Я вже вскриємо і побачимо. Тобто, якщо ми подивимося в підкапотний простір, то побачимо, отут от є моторчик. І в ньому, по ідеї, щітки вийшли з ладу. Все вказує на це. А це у нас і є блок EasyTronic. До речі, якщо у вас машина залишилась на передачі в такій ситуації, як у нас, то отут от у вас буде кришечка, у нас її чомусь нема. Ну як чомусь? Загубилась, мабуть. І тут є от така от історія. Під плоску викрутку вставляємо, крутимо по часовій стрілці. І таким чином ми вижмемо щеплення, і машина буде, якщо грубо кажучи, то на нейтральній передачі. Тобто ви її зможете котити або буксирувати, або заганяти на евакуатор і так далі. Тому знімаємо блок, дивимося, в якому стані там щітки. Ну, я думаю, що ми побачимо, що вони в поганому стані. Замінимо їх і все буде окей. Нагадаю, що блок, який теж з двома моторчиками, який відповідає саме за перемикання передач, він мінявся півроку тому і, скоріше за все, що він в нормальному стані. Але це не точно, тому що мінявся він, звісно, на БУшний, бо новий такий блок трошки коштує грошей. І так, знайомтеся. Це старий механізм EasyTronic. Механізм EasyTronic, знайомся, це підписники. Зараз вскриваємо ударним інструментом кришки і дивимося, що там по щоткам. Момент істини. Number one, Мігель. О, і посипалась, бачу. От, от отсюда, о, він пішов, уже мінімум. А чо люфт такий? Серйозно? На подшипнике. Тут теж все в пилюки. Тобто один мотор у нас іде на движення штока туди-сюди. А другий мотор у нас на проворачуванні самого флажка. От тобі і весь EasyTronic. Ну і окремо є третій мотор, наскільки ми зрозуміли. Це у нас вибір передачі, два штуки. І один на щеплення, собственно. Коротше, тут все понятно. Люфти, причому однакові. І щотки. Тут у нас блок, який відповідає за щеплення. Помилка звучить приблизно так, якщо простими словами, що машина не бачить положення коробки. А оскільки це EasyTronic, вона просто не заводиться через це. Ну і само собою зрозуміло, тому що не бачить положення. Тим часом блок покинув автомобіль. Ліземо в моторчик. Розглянемо його трошки поближче. Насправді тут все дуже просто. Отут стоїть моторчик, він штовхає оцей шток, який і вижимає щеплення, по суті, нам. А оце, те, що я показував раніше, регулює це саме щеплення. По ідеї, тут є адаптації, через комп'ютер вони робляться. Але в разі, як у нас, коли F-ка вискакує і машина залишається на передачі, то можна оцим от штоком просто зняти її з передачі. От такий от наче складний, але насправді дуже простий блок. Ну а зараз наша задача подивитися на щітки. Тому що у нас, повторюсь, є підозра на те, що вони закінчились. І через це
у нас помилка. Та що, друзі, день чорт знає який уже, тому що не завжди є час займатися, але руки дійшли. Розбираємо блок ізотроніка, ліземо до моторчика, щоб подивитись, в якому там все стані. Ударною викруткою, само собою, ми це все відкручуємо, тому що по-іншому ніяк. Ну-ка, ой-ой-ой-ой-ой-ой, дійсно, а чому ж це не працює тут? Ахрінеть, почіпник просто смерть, він закис. Жесть. Питання є? Питань нема. Його просто вклинило тупо. Тут вода була? Да. Тупо вода. Ну, зато понятна причина. От тобі і помилка. Він його просто не може провернути і все. А дивись. А? Жувала, да, по корпусу? Почіпник. Не критично, но прискорбно. Ітого було прийнято рішення замовити почіпник, який ми вже звідси демонтували, поставити на машину і перевірити, чи це дасть результат. Якщо дасть, тоді вже буде все інше перебиратись. Щітки, до речі, в принципі, ще тут на місці. Ще вони є. Для перевірки нам вистачить. Десь через годинку мають його привезти. Тож чекаємо. Отак от, друзі, піскоструй робить діла, тому що ну, там от всередині ми б ніяк його не почистили, не помили нічим. А так от красота. Дообдуваємо і будемо збирати, пробувати. Ну і тим часом тут у нас теж все почищено. Така красота. Щіточки на місці. Почіпничок новий теж на місці. Будемо збирати та тестувати цю всю історію. Все зібрано. Блок успішно інтегрований на місце. Отут от у нас такий прикол. Все перелив з бачка антифріза. Угадайте, куди він попадає? Правильно, на шток. А по штоку куди тече? Правильно, туди, де у нас була нібито вода. Виходить, що то антифріза, не вода. Ну, це не точно. От так от виглядає це все знизу. Гарненько. Так, все зібрано, роз'єми підключені. Перевіряємо. І того, друзі, маємо проміжний варіант. Ф-ка світиться, але понятно, що треба калібровка щеплення тепер. Але є і гарна новина, помилка у нас пропала. Тому калібруємо, робимо усі ці процедури з прокачкою щеплення там і все остальне. Понятно, що це все робиться через комп'ютер. Будемо дивитися, чи це дасть якийсь результат. Ну, результат уже є, помилки нема. І так, друзі, день наступний. Скажу чесно зразу, я вчора вже здався, але залишились хлопці і почали далі ковирятись. Значить, ми зупинились на тому, що у нас помилка пропала по самому, ну, по самому блоку. І залишилась помилка по тому, що коробка не бачила заданих параметрів. Пройшло дуже багато часу, поки ми роздуплились. У нас адаптації, по суті, не проходили ні коробки, ні положень, ні щеплення, нічого. І потім, як з'ясувалося, що треба було просто ввімкнути, активувати саме щеплення в скритих налаштуваннях, і всі адаптації потім почали проходити. Тобто логіка яка? Opel зробив так. По суті, ізітронік – це звичайна механіка з моторчиками. Я вам уже показував і той блок, і цей блок, як вони працюють. І виходить така штука, що коли машина бачить механічну проблему, вона просто вимикає цю систему електронно. І все, поки ти її не ввімкнеш, після ремонту, само собою, ніякі адаптації проходити не будуть. І ми думали, що там щітки, але в нашому випадку, як ви бачили, це був почіпник заклинений. А цьому виною є у нас ось бачок, бачите, ось о, є у нас дренаж, перелив. А ось о, у нас шток, який регулює. Він виходить якраз в той моторчик. І вгадайте, куди оце тече? Правильно, сюди. Тобто відсутність заглушки плюс відсутність шланжика, який нижче йде, дало такий результат. На сьогодні машина у нас їде і все в порядку. Не пам'ятаю, казав чи ні, але із-за цієї помилки, само собою, автомобіль навіть не заводився. Зараз він заводиться і їде. Ну і само собою, всередині у нас все прекрасно. Світиться нейтраль. Коробка перемикається.
на все реагує і навіть нема ні одної помилки. Ну і як же ж ми без тест-драйву? До речі, коли заводили машину, то помітили таку штуку, що вилочка вибору передач все-таки має вироботку, бо постійно вона щось намагається там собі нашкрябати, і в неї це виходить. Ну, а загалом машина їде прекрасно. Буковка у нас що? А. Не драйв, да? А. Клас. Автомат. Автомат. Що непонятно. Зараз наразі автомобіль на ходу. Ми з ремонтом завершили. Відео на цьому теж завершується, але само собою ми заліземо в блок ще раз, передивимося інші почіпники, дорозберемо його, тому що, щоб його повністю розібрати, нам треба торкси з отвором, п'ятилучові зірочки, коротше, специфічний інструмент. Буде все доперебрано, є ремкомплекти на них разом з конденсаторами. Подивимося, чи замовимо повністю ремкомплект з конденсаторами, чи просто окремо почіпник другий, якщо треба, дозамовим. Таким чином буде перебраний повністю блок щеплення, проведені всі адаптації ще раз. От така от штука. Тобто, не знаючи особливості, можна було дуже довго ковирятись. Я вчора вже здався, повторюсь, і поїхав. Але після того, як я поїхав, буквально через 30 хвилин всі адаптації почали проходити. Нагадаю, машина просто вимкнула цю систему, і коли з евакуатора згружали, тупо через задню передачу, бо була задня вимкнута, там такий ще прикол був, вимкнули запалення, щоб руль розблокувався, і скатували її вниз з евакуатора на задній передачі, а вона ще й завелась при цьому. Добре, що хоч людина була всередині. Ну, само собою, людина була всередині, бо ми не передбачали це, але, коротше, дуже круто, бо якщо просто скатувати без людини, я уявляю, що було б. Такий ремонт вийшов, на цьому все.